Вітаю! Час новин на АТР. Сьогодні 16 червня, четвер. Це 840-й день анексії Криму. Міністр оборони Росії Сергій Шойгу прибув до анексованого Криму. За повідомленням агентства ТАСС, міністр заслухав доповіді про будівництво військової інфраструктури. Крім того, він відвідав Севастополь, де нагородив окрему бригаду морської піхоти Чорноморського флоту Росії. На сайті Міністерства оборони Росії немає жодної інформації про поїздку Сергія Шойгу до окупованого півострова. Донецькі окупанти стріляють по мирному населенню. За останню добу проросійські бандформування 41 раз відкривали вогонь по позиціях сил АТО та мирному населенню. У одну з 5 поверхівок у передмісті Донецька влучили з самохідно-артилерійської установки. Ворог мав відвести озброєння згідно із Мінськими угодами. Але цього не трапилося, і тепер мешканці залишилися без житла. Пострадал весь подъезд. Первый, второй и третий этаж записали о них прямое попадание. 4-й и 5-й остается без ничего. Куда нам обращаться? Как нам быть? Вот, скажите. Это не первый, да, прилет сюда по зданию? Это уже 3-й у нас снаряд здесь срывается. В 2014 году, в 2015, вот это вот сегодня. Если разбили, так все. Никто ж не поможет. Никакая. Сука. Что первый раз побили, что второй раз побили. Это был грохот, это было страх, это, вам передать мы не можем. Это было просто очень страшно. Это просто не знаешь, куда уходить. Выходим с квартиры, просто бежим. Куда бежим, не знаю. У нас пострадала со 2-го этажа Лена Доценко, Доцик Елена. Пострадала, у нее осколочное ранение в ногу. Путін пішов на захоплення частини суверенної держави, аби утриматися при владі. Як заявив колишній посол США в Росії професор Стенфордського університету Майкл Макфол, Кремль таким чином намагається вирішувати наростаючі внутрішні економічні проблеми. За його словами, спроби виправдати захоплення півострова і війну на Донбасі розширенням НАТО – це просто маніпуляція. Захист обвинувачених у справі Хізбут-Тахрір будуватиметься на правді. Про це заявив адвокат Еміль Курбетдінов. Захисники спробують переконати суд у бездоказовості звинувачень. Однак на справедливість російської Феміди не сподіваються. В інтерв'ю громадському телебаченню адвокат розповів, на чому будуватиметься доказова база захисту, про тиск на родини підсудних і в яких умовах утримуються кримські в'язні в застінках російського правосуддя. У них есть доказательственная база в виде свидетелей, которые отказываются на данный момент от своих показаний. И есть определенные экспертизы. Но экспертизы лишь по материалам или литературе, которые тоже очень сомнительные, эти экспертизы. Вот. И все. Больше у них ничего нету. И остальное это все эмоции и риторика. Я заявляю, что оно просто разваливается на глазах. Я не знаю, как суд будет принимать решение. То есть вот у Руслана, например, если там 10 коек, их там 20 человек. То есть одна койка на 2 человека. И как они по очереди спят? Да. По очереди? Да, по 2-3 часа там они спят. В первый день были у них жалобы. Они сказали, что их водят как смертников. То есть в полусогнутом таком этом. Там, сейчас я видел, да, руки кверху. Сейчас я видел, им просто так заводят руку, хоть, прямо их водят. Да? То есть в первый день они об этом заявили. Они сказали, высказали такое возмущение по этому поводу, что у нас действительно... Мы с Эдемом как раз в этой гостинице были, тут все перекрыли, и их привезли на первый суд на броневиках вообще. Они, конечно, в шоке были. Українські археологи не їдуть на розкопки до окупованого Криму. Це їхня принципова позиція, заявив в ефірі радіо Крим Реалії співробітник Інституту археології Національної академії наук України В'ячеслав Баранов. Якщо хтось приїжджає до Криму в експедицію, то лише за особистою ініціативою. Сьогодні в анексованому Криму не працюють міжнародні археологічні експедиції і повністю припинилося міжнародне фінансування археологічних розкопок. Не поедут из принципиальных соображений, потому что на самом деле из России такие предложения поступали активно, особенно сразу после аннексии. Подобно, то есть до аннексии была практика, что украинские исследователи брали открытые листы, а продолжали работать те экспедиции российские, которые там работали по 40-50 лет, они продолжали работать, но уже под открытый лист, то есть под квалификационный документ украинский, по украинскому законодательству. И россияне после аннексии сразу пытались тоже пролоббировать такую же схему, она бы как бы Украина, ученые, по крайней мере, бы по факту признали бы, что факт аннексии. Но этого не состоялось, слава богу.
Відпочинок в окупованому Криму невиправдано дорогий. Росіяни поки не поспішають масово їхати на півострів, хоча Туреччина для них закрита. Українських туристів майже немає. Ті, хто приїхав цього року, стверджують, за України було краще. Цены очень большие, естественно, непомерно большие. Ценники намного выше, чем, наверное, в Питере и в Москве, потому что все эти товары завозятся уже не с Украины, а с России. Плюс транспортные расходы, плюс местная наценка, потому что сезон всего лишь 100 дней. Конечно, ценник здесь несоразмерно большой. Я родилась и выросла в России, да, я вообще вся из России. Но мне больше нравилось при Украине. Правда, весь Крым больше нравился. Я в Севастополь в этот раз съездила. Я 2 года не ездила сюда. А это я приехала и в Севастополь съездила, и в Алушту, и в Ливадию, и везде. Мне больше нравилось при Украине. Хотя я говорю, я из России, я родилась и выросла все. Но это не только я. Вот тут вот 80%, представляете, Ялту жалко. И, честно сказать, я даже не знаю, теперь в Ялту приеду я или нет, или что-то, не очень. Війна з передприємцями в окупованому Криму триває. На черзі знесення торгових рядів на ринку в Керчі. Адміністративну будівлю ринку опечатано слідчим комітетом Росії. Причину підприємці не знають. У російській адміністрації Керчі знесення ринку аргументують порушеннями документації і необхідністю розширенням проходів між торговими точками. У каждого это продавца свои покупатели, своя клиентура. Конечно, жалко будет, если рынка не будет. Очень жалко. Нам никто ничего не предупреждал, мы вообще не в курсе дела. Мы платим налоги, стоим законопослушные граждане. Женщины, которые, за спинами которых семьи, детки маленькие. Вот, каждый хочет работать. И рынок «Дружба» у нас хороший рынок, наши клиенты, все довольны. У нас здесь нормальные цены. Вот. И у нас всегда была с администрацией, везде было все хорошо, как бы, ничего такого не было. Мы тут все как дружная семья. Обидно, что если рынок закроют, и мы останемся без работы. Куда нам идти? Очень хочется, чтобы пришел нормальный, хороший хозяин сюда. Посмотрите на наши дороги, на условия, в которых мы работаем. Это ж вообще... У нас только берут. Берут вот за все, за места, там, за что. А отдачи вообще никакой. Керч затопило після зливи. Дренажні та водовідні канали забиті сміттям. Через це щоразу після рясних опадів міські дороги перетворюються у річки. Рівень води на вулиці Кірова покрив бордюри. В деяких місцях вода на рівні автомобільних фар. Через негоду багато автовласників змушені були залишити свої авто на узбіччі, допоки вода не зійде. На частині вулиці Жені Жигаліної в окупованому Сімферополі поклали перший шар асфальту. Але новий асфальт протримався менше місяця. Минуло кілька місяців з моменту, коли окупаційна влада міста вирішила зняти вікову бруківку, а замість неї покласти асфальт. Зараз на узбіччі гори бруківки, а дороги так і немає. Мешканці обурені нарікають, що ремонт має припинитися до липня, а роботи навіть не починали. Я так понимаю, она 70 лет лежала, еще бы столько же пролежала. Положишь асфальт, через год его не будет просто здесь. Без комментариев лучше. Да гораздо лучше было. Брусчатка все-таки дольше выдержала бы. Вон уже в начале дороги сделали, и что, яма через 2 недели как открыли. Но это не дорога. Лучше бы не делали. В Симферополе плохо делаются дороги. По-хорошему, конечно, закончить это безобразие, потому что, ну как это так? Город вообще разгружать надо, а так что получается? Все по кругу ездят. Не дело. Надо делать. Полный ужас. Нормально ничего не было и не будет. Только хуже все творят и все. Отлично. Хуже не бывает. У Бахчисараї відкрився кримсько-татарський дитячий центр «Ебабіль» – гірська ластівка. У ньому діє відразу кілька гуртків, де займаються діти різних вікових категорій від найменших до підлітків. Як розповіла керівник центру імені Османова, для дітей від 3 до 6 років створили гурток «Мен Осем» – «Я зростаю», де діти зможуть запам'ятовувати і засвоювати в ігровій формі кримсько-татарські пісні, вірші, казки та символи. Для дітей, що не володіють або погано володіють рідною мовою, відкрито окремий курс «Ігрова кримсько-татарська». Також стартував курс «Кючук і Джеткер» – «Маленький творець», де діти працюють з глиною, пластиліном, тістом, фарбами, крейдою та олівцями. Окрім кримсько-татарської, в центрі вивчають англійську мову. Дипломатія чи зброя? Більшість українців думають, що повернути Крим можна лише за допомогою санкцій з боку міжнародної спільноти.
Однак тих, хто впевнений, що без зброї не обійтись, не менше. Думки киян про майбутнє Криму зібрав наш кореспондент Ісмаїл Газієв. Как вы считаете, каким способом можно вернуть Крым? Складне запитання. Я думаю, що окрім багатьох дипломатичних шляхів, там народних повстань і всяких інших, військовий варіант я також не виключаю. Военным вряд ли получится. Но надо, чтобы мировое сообщество приложило к этому максимум усилий. Сейчас они недостаточны. Надо более активно давить на Россию. Тогда, может быть, что-то и произойдет. И Украина должна более активно работать в этом направлении. Процветающая Украина станет привлекательной для всех нормальных людей. И мне кажется, это самый реальный, хотя не самый, то есть, скажем так, это единственный реальный, хотя не самый быстрый способ. Только силой. Звичайно, мирно. Я не вижу способов пока это сделать. Війни, звісно, не хочеться, але треба якось пожорстче з ними. Бачите, що вони там роблять. Повиганяли всіх, так і треба вміти, щоб ми там виганяти жорстко. Бо так можуть і в Київ прийти і забратися. Улучшение жизни в Украине на материковой части и, естественно, давление мирового сообщества, которое должно не послаблять, а наоборот усиливать это давление на Россию. И мы все ждем ее развала. Крым — это в первую очередь, это не только территория, но это еще и люди. И вернуть нужно в первую очередь людей. Как вернуть людей? Общаться. Только силовим. А он вам нужен? Мені ні. Кримський народ повинен сам захотіти вернутися. Другого способу не буде. Просто не буде. Ну и нашему правительству надо на это усилие. Вы понимаете, правильные решения, правильные законы. Это все-таки работа на международном политическом фронте, где надо создавать такую политику, которая бы все европейское сообщество, мировое сообщество объединилось и каким-то образом влияло на Россию. Мне кажется, тут кроме какой-то открытой конфронтации, конфликта, нет способа какого-то. То есть только военный конфликт и все. Больше вариантов нет. Если честно, объективных причин для того, чтобы он вернулся, я не вижу, хотя и очень хочется. Лучше всего миром, конечно. Надо договариваться. Лучше без войны. Но Крым должен быть украинским. Кроме дипломатического пути, мне бы хотелось, чтобы коренное население Крыма, по возможности, я не знаю, какая там ситуация, проявляло тоже инициативу в том направлении, чтобы вернуться в состав Украины. Тільки через розвал Російської імперії. Коли він стане, пророкують, що невдовзі, але і большевикам казали, ось крах настане, а вони 100 років протримались майже. Коли ця зараза на тілі людства рухне, невідомо. Співчуваю кримсько-татарському народу. Все, що можу сказати. Відтепер кожна третя пісня в українському ефірі буде державною мовою. Парламент проголосував за внесення змін до закону про телебачення і радіомовлення. Встановлена нова квота. За новими нормами, не менше 35% від добового ефіру мають складати україномовні пісні. За українську пісню проголосувало 268 депутатів. В українському радіоефірі кожна третя пісня буде українською мовою. Ми дійшли згоди про те, що не менше 60% в українському радіоефірі буде української мови. І всі ці ток-шоу, які там ведуться, ранкові і таке інше, будуть української мови. Ми дійшли згоди про те, що це буде вимірюватися двічі блоками по 7 годин. Ця квота має дотримуватися саме в день, що українська пісня не буде затиснута в ніч або в ті години, коли ніхто не слухає радіо. Фактично, це закон, який дає можливість сьогодні нам запустити не просто мову в радіоефір. Колеги, послухайте, ми з вами можемо запустити цілий пласт української культури. Цілий пласт української культури, коли пісні будуть замовлятися українським композиторам, українським поетам, коли їх будуть записувати українські виконавці на українських студіях. Давайте почнемо формувати українську культуру з цього закону. Дякую. – 268 за. Закон прийнятий. Вітаю! Вітаю наших друзів, які біля Верховної Ради
нас підтримують. Вітаю всіх депутатів. Наразі це всі новини. Більше розповість Ільдар Кульцеїтов о 19:30 у наступному випуску «Заман». Будьте з нами. До побачення.